Може так щось хочете сказати? Скажіть так, народу скажіть, з приводу цих подій. Увага! Територіальній громаді міста Дубно та Дубенського району Рівненської області. Заява. Ми нижче підписані представники органів місцевого самоврядування та органів державної влади, в тому числі правоохоронних органів. Використовувати надані нам повноваження для перешкоджання протестам та мирним акціям, що призводять та будуть призводитися на території міста Дубно та Дубенського району Рівненської області, а також інших адміністративно-територіальних одиниць України. Не здійснювати та не сприяти здійсненню будь-якого переслідування, в тому числі кримінального та адміністративного, учасників протестів та мирних акцій на території України. Не застосовувати вогнепальної та іншої зброї проти мітингувальників та всіляко перешкоджати такому застосуванню. Не обмежувати у будь-який спосіб права та свободи людини та громадянина. Не виконувати злочинних та протиправних наказів і вказівок. Неухильно виконувати Загальну декларацію прав людини 1948 року, Конституцію України, закони та підзаконні нормативно-правові акти для досягнення непорушності прав та свобод людини та громадянина. Неухильно виконувати постанову Верховної Ради України про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі мирних громадян України, прийнято 20 лютого 2014 року. Неухильно виконувати волю народу, забезпечити охорону громадської безпеки разом з народною самообороною. Скажіть пару слів від себе, як ви бачите теперішню ситуацію, це третій раз. Ні, ви мене не заставляєте, дозвольте, я вам поясню. Згідно Конституції України, прокуратура, одна з функцій прокуратури – це є захист свобод і законних інтересів громадянина України і держави України. Ми на тому стоїмо, ми зберігаємо законність, це ваші права, в першу чергу, бо, як всім відомо, якщо десь комусь відмовляють інші органи чи місцеве самоврядування, я довезу до пчонки! Прошу? Пчонка доказав трохи інше. Хто зберіг? Пчонку на мило! Хто зберіг це життя, яке загинули люди? Дубницька прокуратура, як і всі громадяни України, засуджують насильство, яке є в нашій країні. Молодці, всі, повірте, що всі за мир і за спокій. Щоб розв'язати це питання в дипломатичному... Скажіть слава! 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 Дайте оцінку! Дайте оцінку пчонці! Дайте оцінку, скажіть на громадську позицію. Чому ви не хочете дати оцінку вашому, так сказати, керівнику, пчонці? Дайте, будь ласка, народ хоче почути. І ви скажіть, пчонка один із головних народу. Спочатку поставити ініціали фамілії підпис, а потім буде оцінка. Цей підпис для них нічого не значить. Він навіть боїться сказати, що він пчонку не цей. Ви боїтеся сказати щось про пчонку? Ми вже це давно не боїмося. Я не боюся, але повірте, осуджувати чиюсь особу я не вправі. Я не суддя є. Це тільки може сказати суд і Господь Бог. Все ясно! Ганьба! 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 Ви не почули, він сказав, я разом з вами. Хай йому суддя дає оцінку основному шості. Шановні довчани, ми всі християни під Богом ходимо, і Бог йому суддя. Але він сказав, він ну, разом ви з вами. Ви самі не говоріть, дайте мікрофон. Ще раз вам повторюся, що я з народом. Будь-яких незаконних вказівок чи наказів від вищого керівництва виконувати не збираюся і не буду. Стою, ми, як і будь-які правоохоронці, надавали присягу на вірність народу України. Ось ми її будемо дотримуватися. Все, все. Молодці! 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 Слава Україні! Героям слава! Ще одна об'ява. Те, що ми сьогодні запланували, три інстанції, ми в них побували. Але ще є одна акція від освітян, і хочу, щоб вони підійшли сюди і сказали, будуть вони її проводити чи не будуть. Якщо є організатори, будь ласка, підійдіть. Що будемо, не треба знімати? Прокуратура, чого не треба, що не в тюрмі? Це ваша справа, такого бандита в Дубно у нас давно не було. Пропустіть, пропустіть дорогу. Є, вчителька є. Чого? Вчителька, це не українська? Шановні дубенчани, я вас
взяв на площ і хочу з вами, разом прийти до вас. Ви нас взяли, а ми я вас взяв. Ми вас запросили, не надо вас взяти. Ми пішли в самі, пішли зі скатами. Давайте тоді. Нехай знає. То там десь потрібні старі вулиці, так? Переходимо біля банку. Зараз я перейду. Давайте тоді розвертаємося на голову. Чого це має бути? На головну йдемо, так? Так. Тоді слово освітянам. Я вже говорила вчора. Вовчик вийшов, сказав. Подержите, я так, не вчують. Я вже казала вчора і пропоную вам сьогодні підтримати нас, освітян. Давайте станемо на обочині траси Київ-Чоп і просто морально підтримаємо людей, які їдуть за нас, за наше майбутнє на Київ. Ми підготувалися, я бачу, молодь підготувалася. Давайте висловимо свою громадянську позицію. Ніяких протиправних дій. По обочині покажемо, що Дубно є, воно з Майданом. Хто бажає, приєднуйте. Да! Володя, Володя, Володя. Вот. Треба цей, треба цей. Натиск зробити. Більш там дуже багато продуктів. Очолю, не тікай, очолю. Ні, то що він веде. Ні, нас не мер веде. Ваша акція, значить, ви очолю.